Thank you.
Добрий вечір, вітаю вас. Сьогодні я дуже коротко вам зроблю екскурс у хроніку шведської руханки, яку випадково знайшов у бібліотеці Вернадського. Вона виглядала ось так, коли я знайшов в оригіналі. Це оригінал. Шведська руханка Петра Франка. Ви бачите на відео дуже чудові краєвиди, бо сьогоднішня лекція має стосуватися саме цієї місцевості в Доломітах, в Італії. Це було два регіони, так звана гора Мармолада і гора Тріглав. Спеціально ми показали декілька вам відеофайлів, щоб ви зорієнтувалися, яка чудова там була і сьогодні є природа, і зрозумієте, чому наші діди і прадіди любили відпочивати в Сочі. Саме так називається річка, яка тече з цієї вершини. Саме з цього ми і почнемо сьогодні лекцію і подивимося хроніку, яку ми знайшли у віденських музеях. Приветствуя апокалипсис, объявление войны поначалу вызвало патриотический порыв и стремление к единству, отсрочив крах авторитарных систем не только в Австрийской империи, но и в кайзеровской Германии и в царской России. За Бога, императора и Отечества 2 миллиона австро-венгерских подданных были призваны на военную службу. К концу войны эта цифра выросла до 8,5 миллионов. Императорские войска не участвовали в боевых действиях почти 50 лет. Австро-венгерская армия была оснащена хуже всех в Европе, превосходя лишь итальянцев. Небольшая, но хорошо подготовленная в тактическом отношении сербская армия сумела трижды устоять под натиском австрийцев. Сербы сражались, пока у них не кончились боеприпасы. У сербов больше не оставалось боеприпасов. Потом из Франции доставили снаряды, и их артиллерия снова открыла огонь. Це основний експерт по Віденському музею. Він вивчав історію Габсбургів, особливо історію, яка стосується Вільгельма Габсбурга. Ця людина досконально знає все, що відбулося в Коломиї під час 150 років панування Австро-Угорщини. Саме з допомогою цієї людини і її роботи сьогодні існує мілітаристичний музей у Відні, де зібрана вся хроніка. І ми дізналися, що наш військовий гарнізон, полк номер 24, мав дві частини. Одна частина була розташована у Відні, мала два батальйони. Друга частина цього полку, як ви вже здогадалися, розташована була в Коломиї до 18-го року, 2 листопада. Венгерської границі в Галиції. Стратегия центральных держав первоначально не оправдала себя. Противник предполагал, что мобилизация царской армии будет проходить медленно. За это время немцы собирались одержать молниеносную победу над Францией, а потом помочь австро-венгерским войскам вторгнуться в пределы России. Однако русские осуществили мобилизацию быстрее, чем ожидалось. Императорская армия не могла устоять против вступивших в Галицию русских, которые осенью 1914 года заняли Львов. Львов называли Восточной Веной. Город значительно вырос за время правления Франца Иосифа. Мы победим. Западная Украина в свое время входила в состав Галиции. В этих местах разыгрались жестокие бои, которые унесли множество жизней. В сражениях с русскими погибли почти 500 тысяч солдат императорской армии. Более 400 воинских кладбищ напоминают о тех, кто отдал жизнь на преданном ныне забвению Восточном фронте. Здесь были развеяны надежды на быструю победу. Кресты в память о безымянных жертвах. Многих похоронили в неглубоких могилках прямо на поле боя. И ось на цьому відео, які знаряддя зброї були в італійців.
Очередная неудача случилась в мае 1915 года. Оставшаяся до сих пор нейтральная Италия теперь объявила войну. Стремясь избежать такого развития событий, Франц Иосиф предлагал передать итальянцам провинцию Трентино. Но эта уступка казалась ничтожной. Антанта обещала Италии все итальянские территории, находившиеся под властью австрийцев. Трентино, Южный Тироль и Триест. Вступление в войну Италии стало хорошим моральным стимулом, в особенности для австро-венгерских славян. Итальянское наступление на Триест захлебнулось в районе Изонцо, так и не достигнув цели. Боевой дух императорской армии окреп. Австрийцы выигрывали сражения, проигрывая войну. Бои в окрестностях Изонцо и Пьяве унесли жизни 250 тысяч австрийцев и итальянцев. Франц Кюнстлер служил в артиллерии. Когда итальянцы наступали, мы должны были вести огонь, и мы стреляли, как сумасшедшие. Нередко мы накрывали стволы орудий мокрыми одеялами, чтобы они не разорвались от перегрева. Вот, маєте можливість подивитися, що це таке. Це є гаубиця 280-й калібр. Сучасні військова техніка не використовує такі калібри, максимальний 152-й. Або 122-й, 152-й. Ми бачимо 280-й калібр, як наші вояки піднімають вверх. Мушу вам зазначити, щоб підняти таку гаубицю, треба приблизно 300 чоловік. Щоб зрушити її вверх, потягнути, вона важить близько 2-3 тонн або 5-7. І щоб її просто тягнути по землі, по рівнині, треба десь чоловік 50, щоб нарушила з місця. Щоб її вверх тягнути, цих 5-7 тонн, побачите на відео, які треба було зусилля, щоб підняти її наверх. Висота тих гір, які я сьогодні вам показав, 3-200. А це висота, на якій зупинився 24-й полк, наш Коломийський, а також 36-й. Вершина Мармолада мала 3-300. Ми довідувалися від цього фахівця, якого ви тільки що бачили, що за 9 годин артобстрілу в 6-й битві було випущено всього 3 мільйона снарядів фугасів. Ну, щоб ви розуміли, що 3 мільйона – це є, якщо взяти в розрахунку французько-німецьку війну в Верденах, яку ми вивчали в школі, і вона є відома, тільки 200 тисяч було. Це була найбільша війна в історії Першої і Другої світової війни. За добу 200 тисяч снарядів. В 6-й битві було завантажено по нашим позиціям 3 мільйони снарядів. Для австрійців Ізонцо став тим же самим, що для німців Верден. Потери були приблизно однакові в період з мая 1915 року по ноябрь 1917. Фронт в районі Ізонцо, де італійцям вдалося вторгнутися на австрійську територію, продвинулся немногим більше, ніж на 30 кілометрів. Всього 30 кілометрів. Монолатій, цісарська Коломия. Коломийці на світових фронтах, 232 сторінка. Австрійське командування навмисне відсилало українські підрозділи поза межі Галичини. 24-й піхотний полк воював на сербському фронті. 36-й мобілізовані чортків Станіслав Коломия на італійському фронті під Ізонцо. Запасна коломийська сотня драгунів 9-го кінного полку в Сербії. Коломийці воювали на італійському фронті під Сольфіріно, Манжеттою, Кустоцею, Арсієро, Асьяго і Венеціанських полях річки Яві.
Ну, ви тільки що почули аналітику, що це таке було. Тобто Коломийський полк 24 і 36 якраз був в самому епіцентрі самих запеклих боїв. Він був найбільше знищений, найменше нагород, і знищення було від 24% до 32%. Тобто 100 чоловік лишилось тільки 23. Дорожний транспорт, обеспечивавший необхідну мобільність армії з мільйонами солдат і тяжелої артилерії. Впервые исход сражений зависел от применения современного оружия, а не только от действий командиров и солдат. Если в прошлом противники смотрели друг другу в глаза, теперь смерть несли находившиеся на расстоянии нескольких километров пушки. Цей снаряд – це є калібр 305-410, корабельний калібр. Висота його рівень людини і вага 750 кілограм. Дальність польоту цього снаряду десь від 30 кілометрів. Італійці застосовували проти нас найновішу зброю, проти нашого війська, яку надали їм Франція і Англія. Незважаючи на те, що італійська армія не була навчена, це були так якби самооборона або рекрути, з допомогою ось такої зброї не треба було дуже сильно прицілюватися, тому що якщо він навіть попадав в радіусі 100 метрів, можна було спокійно знати, що позиція знищена. Щільність снарядів, які грузили на фронті російська армія, становила 264 на кілометр, тобто на гектар. А італійський підрахувати неможливо, тому що 3 мільйони, то як він сказав, цей фахівець, це 15 разів більше, ніж Франція з Німеччиною воювали. Цей нюанс, який ніхто не вивчав ніколи, наші фахівці пропустили, так само Монолатій на це або не звернув увагу, або просто не мав часу подати цю інформацію так, щоб ми зрозуміли. В 15 разів більше грузили по наших позиціях італійці снаряди, тобто артилерія.